Друзі, зараз ми говоримо з вами з видатною людиною, одним з героїв битви за опорний пункт, за позицію, верніше, Алабай. Це піхотинець 10-го батальйону 59-ї мотопіхотної бригади, друже Шаман. Вітаю, друже, радий вас бачити. Дякую, теж радий. Дуже приємно. Комбат вашого батальйону сказав, що ви фактично один з рекордсменів по знаходженню на цій позиції, що ви з кількома своїми товаришами, з 2 товаришами, 6 діб самі обороняли цю позицію без змін, без ротацій. Розкажіть, будь ласка, про те, як це було. Ви зайшли якою групою? Скільки вас було? Ми зайшли, нас було 8. Потім люди отримали від ворогу маленькі осколки. Тобто дрони, російські дрони завдавали по вас удари? Так. І 5 були поранені, да, з 8? 4 поранені, 1 газом задули. Він вийшов. Угу. Я став біля себе, таких молодих хлопців, що я знав, що я витримаю. 2 оставили для себе. І ми цей удар витримали. Вони раз пробували зайти, другий раз пробували зайти. На третій раз вони все-таки підійшли, коли було дуже сильно темно і було великий туман був. Вони на третій раз підійшли і десь 8-5 метрів від нас. І я почувствував чистою душою те, що вони біля нас. Тобто бій був практично впритул на дистанції 5-8 метрів? Так. Вони почали казати, що ми здаємося. Я кажу, хлопці, не закинемо, поки ми не почуємо голос. Тому що одні кажуть, здаємося, а другі підійдуть, нас подорвуть теж гранатами. Скільки ворогів ви бачили в приціл? Скільки там було знищено під час цього штурму? Наші пташки подивились, сказали, що 8 чоловік не положили. Комбат розповідає, що ви так дуже спокійно, що він до вас звертався, що відбувається, і ви так спокійно йому кажете: 1, 2, 3. Так. Не треба панікувати, тут треба спокійно все вести. Спокійно підказувати. Якщо хтось панікує, підтримати. Якщо хтось накручує, теж не підтримати. Комбати, розвідники показали, що туди насправді навіть добратися, це вже був подвиг і дуже ризиковане завдання на цей Алабай зайти. Як ви туди йшли? Я перший раз був в листопаді місяці, а другий раз я зрозумів, як зайти. Трошки не вийшло так, як хотів. Я забув, де бліндажі, і ми їм підійшли чуть не в тил. А потім я хлопцям намікнув рукою і показав назад. Показав так, потім намікнув, що відходимо. Ми швидко дійшли, там був великий пеньок, і каже, хлопці, присіли, тепер слухаємо, може десь будуть наші розмовляти. Ми прислухались, ага, наші. Ми звернули трошки вліво і там почали вже на присідках туди підходити. А потім, коли ми зайшли, мали 5 груп мало нас поміняти. Тобто кожну добу мала бути зміна, да, через мороз. Так. Але кожного дня 5 днів не було нагоди вас поміняти. 6 днів не було нагоди вас поміняти. Всі 300 були. Тобто всі, хто йшов, були поранені в групах і вони не могли доходити. Так. Тобто ворог настільки пильнував, щоб вас відрізати і штурманути. Так. Да? Я тримався 4 дні, дивіться, все своєю лялькою. Ось цим кулеметом? Так. Ось цим кулеметом тримався я 4 дні. Потім мені його вогами розбило повністю. Я знайшов автомат. В другому бліндажі був автомат. Я взяв автомат і були гранати. І так почали робити. 30 гранат викинули. 30 гранат. Оце як десь чули голос, так туди чи рух? Ні, вони коли підійшли, оце були 5-8 метрів від нас, ми десь 30 гранат викинули тоді. Нічого собі. Тобто ви вогнем кулемета притиснули противника до землі і закидали гранатами навколо себе все? Так. І плюс не було ні ночника, ні теплака. Теплаки були, вони посідали всі. Я всім хлопцям сказав, хлопці, слухаємо, де щось трісне чи ще щось, туди одразу нашмаляємо. Як ви грілися 6 діб? Це зрозуміло, але руки, ноги, пальці. Ноги не гріли. Але коли я стріляв на цього, я на ньому і грівся. Бо я в кожних перчатках був. Я брав на задуло гаряче, тримав,
і мені було жарко. Да, бо я питаю, що грілки ж у вас, мабуть, закінчились. Ні, Да? грілись вон. А це ваша грілка, да? Да. Тобто розігрів під час близького бою. Скільки до противника була дистанція, що ви так грілись? То лі 30 до 40 метрів. Я одморозив ноги там на Алабаї ще. Відморозили ноги. Так. Угу. Ну, комбат сказав, що до мінус 20 доходило, тобто Я це не дуже знаю. холодно. Ну, холодно було. Ночі холодні були, просто ужас. Чи було у вас нагода тут якусь розігріти, якесь вогнище, щось приготувати собі гаряче? Ні. Ні чаю, ні кави, такого нічого. Ми були 6 днів. На 4-й день нас закидали газом. На 5-й день нам нашими пташками почали воду кидати. Вам кидали з наших дронів воду, Так, воду і батарейки до радієк. бо вже сіли радіостанції, да? Не Так. було зв'язку. Так. Угу. Ну а більш нічого вже не можна було підвести, тільки те, що ви на собі принесли тоді. Ні, ну там БК були. Бо Ще туди, було? туди хлопці зносили БК, там були. Ну, приходили щитити, патрони, ленти, бо були грязні. Бігом щитили і тому подобне. Ну, саме важче було ночі, держати ленту. А чому держати ленту ночі важко, бо коли лента отак висить, Угу. патрон, виходить, туди капсула йде. Його треба отак брати. Проводити по ленті пальцем, дивитися. Якщо цей трещить сюди, ага, значить його треба посунути. Це ви маєте на увазі, що ви не бачили, ви могли заряджатися вночі і не бачили, просто ви наосліп це робили? Так, я заряджав ленти ночі, темно, але я брав пальцем, проводив, перевіряв. Нічого собі. Тобто заряджання БК у вас наосліп вночі, Так. а вдень це було неможливо зробити? Ні, треба було і ночі, коли... Ви ж стріляли постійно, ви Так. маєте на увазі. Так. Коли і ночі були прострілки по нам, ночі треба було. Коли днем, тоді днем. Я буквально за 6 днів випустив 3,5 тисячі патронів. Нічого собі. 35 стрічок. Дрони вас атакували постійно, да? Ви по них Так, теж стріляли? Ні, по дронам не стріляли. По дронам чому ми не стріляли? Тому що ми тільки біля бліндажа стріляли по дрону. Приход був прямо в бліндаж. Угу. Ми старалися не стріляти. Щоб вас не помітили просто з дронів. Так. Але коли нас почали закидувати газом, ми з бліндажа в бліндаж перебігали. А вони кинули газ, ми тільки почали прибігати. Останній вибігає з бліндажа, вони кидають вогонь. Звідки ви брали мотивацію? Чому ви вирішили стояти до кінця в таких важких умовах, хоча насправді могли вийти всі? А я не люблю задню давати. А як ви стали взагалі командиром старшим? І чому вас призначили на цю посаду? Я був старшим групи чому, бо так як молоді хлопці приїхали, вони пішли зі мною. Вони ні разу ніхто не був на Алабаї. І мені сказали, що виводь. І я, виведеш? Виведу. Я повів. Друже, ви сказали, що викликаєте вогонь на себе. Що ви маєте на увазі? Я так на пулеметі. І щоб другий, хто на автоматі, хто на РПГ, щоб вони зайшли. І я завжди викликаю вогонь на себе, то що я прикриваю своїх же. Да, кулемет – основна ціль Так. на полі бою, і кулеметник ризикує більше всіх. Так. Тому ви прикриваєте, криєте противника вогнем, змушуєте його притиснутись до землі, ворог намагається в першу чергу вдарити по кулеметнику. Так. Але я ще, якщо мені з бліндажа неудобно по противнику бити. Чому так? Бо мені треба шахматним порядком гуляти. Туди побіг, оттуда сюди побіг і продвигався вперед. Тоді продвигаються хлопці. І що сказав комбат, коли ви прийшли, що сказав ротний, як зустріли вас після цього? Нормально. Мені сказали, що дякувати Богу, що ви всі живі, все добре. І тих, що я на евакуацію подав побратимів своїх, вони теж, зараз, коли періодично ми зустрічаємося, вони зараз довольні. Кажуть, слава Богу, що ви всі живі, теж повернулись.
Всі довольні були. Тобто ви вийшли з Алабая виключно за наказом? Ні, нас зайшли, поміняли туди. Да, ну, за наказом. Вас Так, змінили і ви так. пішли. Так. Я прийшов сюди відстояти свою землю, бо я народився на цій землі. Ви звідки, Віктор? Житомир. З Житомира. О, бачите, яка мотивація. Ви служили в армії до цього? Ні. Ніколи. Ви доброволець пішли оце Так. 24 лютого 22 року, да? 3.03. Ким ви працювали в мирному житті? Строїтелем. Будівельником були? Так. В Житомирській області, там от щось працював. В Житомирі і Житомирській області працювали, так? Да? В Житомирі, в Польщі. Скільки вам років? 35. Є родина, дружина, Так. діти? Так. Скільки дітей? 1. Угу. Хлопчик. Так. Про що ви частіше згадували і думали під час? А коли було жорстко, Да. про жінку думав. Більш того. Про жінку думав, як ми лягаємо спати. І через то більш того був на позитиві. Хороші думки думав і все. Командир батальйону сказав, що подав вас на найвище звання Герой України. Навіть не знаю, що сказати. Дякую. Друже, я сподіваюся, що вся країна побачить, дізнається про ваші дії, про вашу мотивацію, ваш подвиг. І ви отримаєте це заслужене звання от тут, серед своїх бойових товаришів. Дякую. Найвище. Сподіваюся, що це представлення якомога швидше буде зроблено. Дякую вам і слава Україні! Героям слава. Шаман – це людина, яка приймала участь в багатьох таких важких боях. Він був ще під Миколаєвом, виконував задачі на самих важких позиціях, відбивав там неодноразові штурми. Після цього зимою, коли ми виконували тут важкі нас були бої в районі Водяного, аналогічно він виконував такі самі важкі задачі. Ніколи він з позицій там не знявся, навпаки мотивував людей, щоб триматись тут і тримати ці позиції, не відходити в ніякому разі назад. Я вважаю його героєм. І він, кажу, на жаль, загинув, але при цьому він мотивує досі людей. Люди, які всі приходять до нас в батальйон, я от ставлю за приклад Шамана, скільки він задач виконав, скільки він зробив для батальйону і як потрібно реально воювати, при цьому виконувати задачі. Розкажіть, будь ласка, те, що можливо, про останній бій, які результати були і як він загинув. Шаман був в групі, штурмовій групі, перша, яка просувалася на позицію противника. Така була ключова позиція. І вже коли на підході до позицій, на жаль, їх догнав танковий снаряд. Які втрати поніс ворог внаслідок вашої атаки? Втрати противника підтверджених за день – це десь в районі 12 загиблих і більше 20 поранених. Це те, що ми спостерігали візуально. Окрім цього, що працювала артилерія, я думаю, що ці втрати набагато більші. Я знаю, що ви ще полонених брали. Так, і 3 полонених ми взяли.